20:08 в Україні. Це програма «Громадська хвиля» на громадському радіо. Сьогодні для вас її проведуть Любомир Ференс та Сергій Стуканов. За звукорежисерським пультом нам допомагатиме Ірина Нижник. І впродовж 2 годин ми обговоримо такі теми. Вища рада правосуддя пробує нівелювати судову реформу і зробити суддів недоторканними. Так голова НАБУ Артем Сидник, а також низка експертів оцінили намагання унеможливити затримання та тримання під вартою суддів, яких було спіймано під час одержання хабарів. Вже за хвилину почуємо коментар секретарки дисциплінарної секції Вищої ради юстиції, членкині Вищої ради правосуддя Алли Лисько. Про експорт українських товарів до Європейського Союзу розповість заступниця міністра економічного розвитку і торгівлі Наталія Микольська. Фінансова поліція має стати аналітичною службою, а не репресивно-каральним органом, яким була податкова служба. Заступником голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Андрієм Журжієм обговоримо 2 законопроекти, що передбачають утворення фінансової поліції. Ну і на завершення нашої програми будемо розмовляти про кібершахрайство. У студії чекаємо на Олексія Красюка, заступника директора з операційних питань та інформбезпеки Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем. Ну і у нашій студії ми вітаємо нашу першу гостю. Це Алла Лисько, секретар дисциплінарної секції Вищої ради юстиції, суддю Вищого спеціалізованого суду України і також членкиню Вищої ради правосуддя Аллу Лисько. Доброго вечора, пане Алло. Доброго вечора. Отже, чому ви тут? Тому що днями очільник Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник звинуватив Вищу раду правосуддя у тому, що ви нівелюєте судову реформу, тобто Вища рада правосуддя нівелює цю судову реформу, членкиною якої ви також є, і тобто ви унеможливлюєте тримання під вартою суддів, яких було спіймано під час одержання хабарів. І зараз ми послухаємо пряму мову очільника НАБУ Артема Ситника. Коли набрала чинності так звана судова реформа 30 вересня, і буквально через декілька днів ми затримали першу суддю, вже, скажімо так, по новим правилам, ми звернулися до суду, подання було розглянуто, ніхто не вимагав згоди Вищої ради правосуддя. Подальшим були затримані інші судді, в тому числі там Генеральна прокуратура затримувала суддю господарського суду по злочину, який підслідний Генеральній прокуратурі. Знову ж таки ставилось питання про обрання запобіжного заходу взяття під варту без згоди Вищої ради правосуддя. Але з'являється таке цікаве публічне там звернення цього органу про те, що нібито ні, ми наполягаємо на тому, що потрібно отримувати згоду Вищої ради правосуддя. І це рішення, я не знаю, як це назвати цей документ, хоча якщо навіть ставить питання про тлумачення норм Конституції, де передбачено норми щодо затримання арешту судді, то, мабуть, це все-таки повноваження Конституційного суду, а не Вищої ради правосуддя. І друге, мені дивно, чому це з'явилося через 4 місяці, коли вже почали перших суддів затримувати. Чому Вища рада правосуддя мовчала, коли ці зміни набрали чинності? Так я вам хочу сказати, що пояснення записки до закону про внесення змін до Конституції в частині судової реформи чорним по білому написано, що згода не потрібна. Пункт 3.4 – це пояснена записка є з вільним доступом в інтернеті. Причому в склад Конституційної комісії входили в тому числі представники Вищої ради правосуддя. Цей законопроект перед тим, як він набрав чинності, він був направлений в Конституційний суд, в уповноважений орган, який повинен тлумачити норми Конституції в разі необхідності. Ніяких зауважень з приводу цього в цьому висновку я його читав немає. Тому Національне антикорупційне бюро хотіло б висловити свою позицію з приводу норм Конституції, які регламентують затримання і арешт суддів. Тим більше, що вже була, в принципі, стала практика, що і НАБУ, і Генеральна прокуратура зверталися до суду і так, як це написано в пояснювальній записці, і отримували рішення суддів без згоди Вищої ради правосуддя. Тому ми вважаємо це просто спробою нівелювати ту судову реформу, яку ми зараз починаємо. І ви знаєте прекрасно, що ми приймаємо активну участь в цьому, і перші матеріали по кандидатам до Верховного суду вже передані і до Вищої кваліфкомісії суддів, і до Громадської ради доброчесності, яка також має певні повноваження в ході судової реформи. Тому ми вважаємо, що такі дії є недопустимими і, на жаль, дещо дискредитують ту судову реформу, яка, на мою думку, є останнім шансом для України зробити процес тих реформ, які вже зроблені, невідворотними.
Це був Артем Ситник, керівник Національного антикорупційного бюро України. Пані Алло, ну от приводом, власне, для таких заяв послужило те, що 27 січня детективи НАБУ повідомили про підозру судді Солом'янського райсуду Києва, якого було затримано на гарячому під час отримання неправомірної вигоди в розмірі 22 тисячі доларів США. Ну і наступного дня, під час засідання Солом'янського суду, його суддя відпустив прямо з залу суду на підставі того, що немає спеціальної згоди якраз Вищої ради правосуддя. Ну і от в чому, власне, полягає колізія? Тому що в редакції Конституції, так, котра набрала чинності восени минулого року, написано, що без згоди Вищої ради правосуддя суддю не може бути затримано або утримувано під вартою чи арештом до винесення обвинувального вироку судом. І далі наголошую, за винятком затримання судді під час або відразу ж після вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, до якого, очевидно, належить також і те, що він брав хабарів в таких великих розмірах. Ну от, власне, чому тоді Вища рада правосуддя так виносить вказівку суддям, по суті кажучи, що відпускати в будь-якому разі? Дякую за запитання. Ви абсолютно вірно процитували статтю Конституції України, і однаково ми всі її читаємо. Проте мені здається, що зараз йде підміна понять. Якщо уважно прочитати статтю 29 Конституції, то затримання – це є юридичний термін, це правове поняття. Це не означає «спійманий на гарячому» або «спійманий на, за руку», як використовують. Ну, ми бачили на сайті НАБУ суддю, затриманого на гарячому. Ми не використовуємо термін «затриманий на гарячому». Ми правильно розуміємо передбачений Конституцією термін «затримання». Що означає «затримання»? Це тимчасовий запобіжний захід, який не може тримати більше 72 годин. Будь-яка особа, суддя чи не суддя. Тобто має бути висунуте обвинувачення на протязі 72 годин. Зараз я закінчу свою думку. Затримана особа, затримана за підозрою у вчиненні злочину, протягом 72 годин повинна предстати перед судом, і або їй повинно бути обрано запобіжний захід, якщо це підозра підтверджена, або ця особа повинна бути звільнена. Тобто ще навіть менше, протягом 72 годин це граничний термін, а протягом через 60 вона має бути предстати перед судом. От саме такий термін затримання ми і використовуємо. Спійманий на гарячому, спійманим за руку, спійманим на хабарі – це не той термін, яким потрібно оперувати, з'ясовуючи це питання. Рухаємося далі. Якщо розглядати затримання як тимчасовий запобіжний захід, який не може перевищити 72 годин, тепер почнемо читати цю норму трошки інакше. А якщо читати її в контексті статтею 482 КПК, зміни до якої були внесені законом про Вищу раду правосуддя, то не залишається іншого тлумачення, як наступне. Суддя, затриманий під час або одразу після вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, може бути затриманий без згоди Вищої ради правосуддя. Це затримання не може тривати більше 72 годин. На протязі цього терміну правоохоронний орган, генеральний прокурор або його заступник мають звернутися до суду для отримання, для обрання судді запобіжного заходу. Але запобіжні заходи, їх є ціла низка. Якщо пропозиція в клопотанні міститься про обрання запобіжного заходу саме у вигляді тримання під вартою, то для такого клопотання потрібна згода Вищої ради правосуддя. Якщо є клопотання про обрання будь-якого іншого виду запобіжного заходу, крім тримання під вартою або арешту, можна звертатися до слідчого судді і обирати його без згоди Вищої ради правосуддя. Тепер наступне. Обговорюється багато про те, що цей термін дуже малий для того, щоб звернутися до Вищої ради правосуддя і одержати відповідну згоду. Але дивним чином не здалося малим термін для того, щоб затриманого в Києві під час вчинення злочину суддю доправити до Галицького районного суду міста Львова за 600 кілометрів від Києва і звертатися з клопотанням саме до Галицького районного суду міста Львова з питанням обрання запобіжного заходу судді.
То чи не простіше в цей же час витрачений було звернутися до Вищої ради правосуддя, одержати відповідну згоду, звичайно, за наявності підстав? Після розгляду цього питання така згода може бути надана, і обирати запобіжний захід уже без будь-яких обмежень. Але при цьому ще хочу пояснити, сама по собі згода Вищої ради правосуддя на тримання під вартою судді ще не означає, що слідчий суддя, який згідно з законом є відповідальним за додержання прав особи в кримінальному провадженні, зобов'язаний обрати саме такий запобіжний захід і не має можливості обрати інший. Адже при обранні запобіжного заходу враховується дуже багато підстав. І запобіжний захід у вигляді тримання під вартою – це винятковий запобіжний захід, який може бути обраний тільки у випадку, якщо прокурор доведе, що будь-який із більш м'яких запобіжних заходів не забезпечить належну процесуальну поведінку особи. Ми розглядали справи по так званих суддях Майдану, і ми звільнили порядка 30 суддів саме за те, що вони, не обираючи запобіжний захід, не обговорювали жоден альтернативний запобіжний захід щодо особи і не враховували інших обставин, які підлягають врахуванні слідчим суддею при вирішенні питання про обрання запобіжного заходу. Пані Алло, ви кажете, що це є достатній термін, так, 72 години, щоб звернутися до Вищої ради правосуддя по дозвіл. А розкажіть, будь ласка, про процедуру. Коли відбувається звернення, то Вища рада правосуддя має зібратися і ухвалити якийсь документ, якщо це, наприклад, вихідний, так, як кажуть критики винесеного Вищою радою рішення, якщо це вихідний, то як це може практично відбуватися? Я зараз розповім, як це може практично відбуватися, але трошки ще відкину одне звинувачення. Коли мова йде про те, що Вища рада правосуддя саботує, то до нас ще не було жодного звернення такого за цією процедурою, яке б ми розглянули невчасно, чи на якому ми би показали якусь свою недосконалість, чи неможливість розглянути, чи неспроможність інституційно. Проте з таким зверненням до нас не зверталися, але встигли довести суддю до Львова, розглянути там питання, змінити територіальну підслідність. А чому так зробили? Мені це невідомо. Просто коли мова йде про стислі терміни, то, напевно, ці терміни можна використовувати іншим часом. Цей термін 72 години, ми не можемо говорити, він достатній чи недостатній. Це конституційна норма. Це право свободи, право особи на свободу. І ми повинні з нього виходити. У нас передбачена наступна процедура. До нас звертається з клопотанням про надання згоди генеральний прокурор або заступник. Це клопотання буде негайно розподілено і, звичайно, розглянуто. Багато хто зараз не погоджується з визначеним законом терміном, що ми маємо право на протязі 5 днів це зробити. Але 5 днів – це граничний термін. Ми абсолютно свідомі люди, і ми розуміємо, коли документи міститимуть такі дані, які дадуть нам підстави давати згоду, ми зможемо вирішити це питання. Тобто, якщо це вихідний, то технічно можливо зібратися раді правосуддя і винести якесь рішення щодо судді? Я абсолютно відповідально можу заявити, що клопотання про надання згоди на затримання судді буде розглядатися першочергово і невідкладно. Як це буде відбуватися по факту, це вже наша організація роботи. Але говорити про те, що ми саботуємо притягнення суддів-корупціонерів до відповідальності через те, що є нерозуміння конституційної норми, це абсолютно неправильно. Ну, от, власне, пані Алло, хотілося б ще щодо принципового моменту у вас запитати, так, тому що взагалі, коли критики критикують це рішення Вищої ради правосуддя, то вони говорять про таке, що Вища рада правосуддя, в принципі, коли йдеться про хабарі великого розміру, не має принципово давати чи не давати дозвіл. Так? Тобто в такому разі суддю мають затримувати без якоїсь санкції з боку вашого органу. І чи існує критерій великого хабаря? Чи він якось прописаний?
Ми зараз говоримо постійно про одержання суддею хабаря. Насправді, ця гарантія передбачена і Конституцією, і Законом про Вищу раду правосуддя, що необхідна згода Вищої ради правосуддя на тримання судді під вартою після спливу цих 72 годин, це дуже серйозна гарантія суддівської недоторканності і незалежності. Ми говоримо про суддю, якого, як кажуть, затримали при... До речі, немає такої кваліфікації, як одержання хабаря. Є неправомірна вигода. Тому ці маніпуляції термінами... так, буденною мовою. Це для народу, я так зрозумів, більше оперують цим терміном. Спійманий на гарячому, спійманий на хабарі – це не зовсім правильні терміни. Вони не використовуються зараз ні в Кримінальному кодексі, ні в Кримінально-процесуальному кодексі. Так от, мова йде про інше. Тяжкий або особливо тяжкий злочин – це не тільки одержання неправомірної вигоди. Тяжким злочином буде і... постановлення суду завідомо неправосудного рішення, вироку. А якщо там є обтяжуючі обставини, то буде частина 2 375 статті, і це буде тяжкий злочин. І не можна абсолютно усувати таку ситуацію, що суддя, який виправдає особу абсолютно правомірно, буде негайно після проголошення вироку затриманий після вчинення тяжкого злочину і без згоди Вищої ради правосуддя, без згоди можливості, без розгляду, чи не є це втручанням у незалежність судді, затриманий, а потім, можливо, буде триматися під вартою протягом 2 місяців. Є інші злочини, які кваліфікуються як тяжкі. Тому це є важлива гарантія для кожної людини. Це гарантія не судді, а гарантія суспільства на правосуддя. Суддя повинен бути незалежним і відчувати себе захищеним. Безумовно, коли суддя вчиняє корупційний злочин, це дуже ганебне явище. З цим потрібно боротися. Але, знову ж таки, суддя, який затриманий під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, після надання згоди Вищої ради правосуддя, він втрачає суддівський імунітет і залишається особою в кримінальному провадженні. І до нього, як і до будь-якої іншої особи, для мене, наприклад, немає різниці, чи це просто громадянин, чи суддя. І після зняття імунітету відповідним органом, до повноважень якого належить ця функція, суддя має мати всі права, які має права особа в кримінальному провадженні. А от коли писалася, наприклад, ця норма реформи, так, вона от звинувачує також, зокрема, члени Громадської ради доброчесності, так, що ця норма спеціально прописалася, також було погоджено з адміністрацією президента, мовляв, для того, щоб справді судді, які отримували неправомірну вигоду, так, я тепер правильно буду вживати юридичний термін, а не хабар, а які отримували неправомірну вигоду, щоб їх справді можна було не затримувати. От взагалі, чи співпраця якусь між Національним антикорупційним бюро і Вищою радою правосуддя, вона велася чи ні? Щоб якось збалансувати, так, оці всі питання, після яких виникає ще більше знаків запитань. Так, от, наприклад, що справді часу дуже мало. Ми, наприклад, коли затримуємо, а потім нам теоретично потрібен ваш дозвіл, а ви, наприклад, йдете на вихідні, і вас важко зібрати, і так далі. Такого спілкування у форматі обговорення правових позицій у нас, на жаль, не відбулося. У нас під будівлею Вищої ради правосуддя відбувся перформанс з участю громадських активістів, до яких, до речі, вийшли члени Вищої ради правосуддя, безпосередньо голова Вищої ради правосуддя, представники, члени Вищої ради правосуддя, які були обрані представниками вищих наукових установ. І навіть в такому така спроба членів Вищої ради правосуддя поспілкуватися не одержала підтримки. Не було бажання спілкуватися і обговорювати правові питання. Тому на сьогоднішній день я взагалі не бачу проблеми, крім неоднакове розуміння норми закону. І ще раз можу повторити, затримання особи – це є тимчасовий запобіжний захід, який не може тривати більше 72 годин.
і кожна особа затримана за підозрою у вчиненні злочину, вона через 60 годин повинна предстати перед судом. Відмінність для судді є одна. Для того, щоб клопотати перед судом про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, попередньо потрібно одержати згоду Вищої ради правосуддя. Це є додаткова гарантія того, щоб суддя, який відправляє правосуддя і розглядає дуже складні справи, був убезпечений від неправомірних дій або неправомірних звернень, які можуть стати підставами для необґрунтованого кримінального переслідування. Це програма «Громадська хвиля». Я нагадаю, що у нас в студії Алла Лисько, суддя Вищого спеціалізованого суду України, а також членкиня Вищої ради правосуддя. Пані Алло, ну от я ще зацитую зараз слова Романа Куйбіди, так, відомого експерта, який пише, що питання про повне скасування суддівської недоторканності набуває в цьому світлі ще більшої актуальності, ніж раніше, тим більше, що в Західній Європі судді не мають жодної недоторканності, яка була би більшою, ніж в звичайної людини. І там немає жодних особливих процедур притягнення їх до кримінальної відповідальності. Ну, тобто тут, по суті, ми маємо, що людину затримано, ну, юридичним терміном, так, під час одержання неправомірної вигоди. В Конституції написано, що в такому разі його можна затримувати без згоди Вищої ради правосуддя, але Вища рада правосуддя може отримати, за вашим тлумаченням, має можливість все-таки гальмувати. Ну, чи можливо справді є сенс піти досвідом західних країн і скасувати таку от недоторканність, котра зрештою дозволяє говорити про існування певної касти, так? Касти суддівської недоторканної. Я дозволю собі ще раз повторити, суддю можна затримати без згоди Вищої ради правосуддя, але це затримання може тривати не більше 72 годин і слугувати для того, щоб було належно зібрані докази і закріплені, докази, які свідчать про вчинення суддею злочину. Я абсолютно з вами погоджуюся, що суддівського імунітету в правовій державі не повинно бути. Але що ми зараз бачимо, і я не можу не погодитися з деякими іншими членами Вищої ради правосуддя, які про це висловлювалися. Поки у нас правоохоронні органи не будуть визнавати існування інших запобіжних заходів, крім тримання під вартою, поки у нас не буде розглядатися можливість розслідувати злочин інакше, як тримаючи людину під вартою, будь це суддя чи будь-яка інша. Якщо людина втече за кордон? Ну, що значить людина втече за кордон? У нас зараз ми маємо декілька суддів, які перебувають під кримінальним переслідуванням. Їм обрані різні запобіжні заходи. Жодному не було обрано утримання під вартою, крім, по-моєму, судді господарського суду. Всі перебувають на території України, всі додержуються покладених на них ухвалами слідчих суддів обов'язків. Для того, якщо є підозри, чи є обґрунтовані сумніви, чи підтверджені доказами обставини свідчать про те, що особа може ухилитися від досудового розслідування чи перешкоджати органу досудового розслідування, оце і є підстава для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Але докази цьому повинен дати прокурор в судовому засіданні. І докази цьому він повинен дати Вищій раді правосуддя для того, щоб одержати згоду на тримання під вартою. Вас почули. Алла Лисько, суддя Вищого спеціалізованого суду України, член Вищої ради правосуддя, була в програмі «Громадська хвиля». Ми обговорювали колізію юридичну, котра виникає внаслідок різночитання Конституції. Так, на думку, зокрема, директора НАБУ Артема Ситника, суддів можна затримувати в разі вчинення ними тяжкого або особливо тяжкого злочину без жодної санкції Вищої ради правосуддя. На думку Вищої ради правосуддя, все-таки утримувати під вартою можна лише з дозволу цього органу. Дякуємо, пані Алло. Це програма «Громадська хвиля», і ми повернемося за хвилину.